Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Важким залишається стан підлітка, якого уразило струмом на залізничному вокзалі у Славуті. Про це повідомила лікар-комбустіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Оксана Хуторцова. Хлопець переніс дві операції, попереду ще кілька втручань, каже лікар. У школяра 40% опіків тіла. Найбільше від електричної травми постраждали обидві ноги. Поки лікарі не дають жодних прогнозів щодо його одужання. Поступила дитина 13 років з опіками полум'ям та ураженням електрострумом, це комбінована травма, яку отримав під час селфі на вагоні, важка опікова травма, прооперований двічі, стан важкий. Опіків загальна площа 48%, з них до 30 глибоків. Нагадаю, 13-річний хлопець постраждав 5 квітня. Він заліз на вагон потягу на місцевому залізничному вокзалі, де хотів зробити селфі. Палац спорту у Хмельницькому будуватимуть за кошти державного і міського бюджетів. Про це повідомив начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Ямчук. Звести його планують на вулиці Прибузькій 5/1А. Вжена постанова Кабінету міністра, яка передбачає при наявності виготовленої проєктно-кошторисної документації, виділення коштів на співфінансування, виділення також коштів з державного бюджету або з фонду регіонального розвитку на дані об'єкти по всій Україні. Ми подали відповідні заявки, кошти передбачили, всі умови виконані. 1 200 000 було передбачено на виготовлення проєктно-кошторисної документації. За пропозицією депутатів виділили на співфінансування ще 5 мільйонів гривень за рахунок коштів міського бюджету. Стан пожежної безпеки у 49 закладах масового перебування людей позапланово перевірили працівники ДСНС області. У всіх були виявлені порушення. Про це повідомив начальник відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Сергій Яцух. 49 керівників закладів за порушення вимог пожежної безпеки притягнуто до адміністративної відповідальності. За словами Сергія Яцуха, у перевірених закладах найчастіше були відсутні автоматичні системи протипожежного захисту. Нагадаю, позапланові перевірки закладів масового перебування людей в області розпочалися 2 квітня і триватимуть 3 місяці. За цей час фахівці ДСНС області перевірять майже 1500 дитячих садків, шкіл, лікарень та торговельно-розважальних закладів. І до інших тем за годину випускники Національної академії Державної прикордонної служби розпочнуть розподіл місць проходження служби, каже начальник прес-служби академії Володимир Захарчук. Офіцери і курсанти в присутності комісії витягатимуть білети, зазначені місцем служби. А до жеребкування бакалаври і магістри Державної прикордонної служби складали іспит. Вранці з них розпочалися випробування в залік державної атестації – це виконання комплексу спортивних нормативів. Першим був легкоатлетичний крос. Всі з нетерпінням чекають цього випробування, воно знаменує собою завершення періоду навчання в академії. І на цьому випробуванні визначаємо загальну витривалість наших слухачів. Для кожного визначені нормативи, які повинні виконувати відповідно до вимог, які висуваються до слухача. І також враховуються вікові категорії, тому що в академії підготовку проходять не тільки молоді відносно там, наші слухачі, але і ті, що вже пройшли кордон, пройшли АТО. І це можуть бути слухачі до поважного віку – 35, 40, 45 років. Фестиваль екологічної творчості «Свіжий вітер», присвячений Дню довкілля, відбудеться в обласному центрі. Його ініціюють серед хмельницьких старшокласників. За словами заступника начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олени Мандзій, відбіркові тури плануються на 16 та 17 квітня у міському будинку культури. А гала-концерт фестивалю 23 квітня на майданчику біля кінотеатру Шевченка о 13 годині. Фестиваль проводиться в 3 номінаціях – це еко-проект цьогоріч, еко-пісня та співана поезія та еко-мода. Еко-проект – номінація, яка цьогоріч буде вперше презентуватися, це відеоролики на тему збереження екології, висвітлення проблем екології нашого міста в першу чергу, а також нашої країни та шляхи її подолання.
Туристичний сезон у Кам'янці-Подільському відкриють у суботу, 21 квітня. Це буде ювілейний 10-й за ліком сезон. Він матиме назву «Кам'янець магічний». Про це нам повідомила директор департаменту гуманітарної політики міської ради Альона Кузема. У день відкриття планують влаштувати історичний флешмоб. 200 людей в старовинних костюмах вийдуть на вулиці Старого міста. Після цього учасники дійства виконають спільний танець, який може увійти до Книги рекордів України, повідомила Альона Кузема. У цьогорічному сезоні в Кам'янці-Подільському заплановано 30 фестивалів. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось!